об'єднались заради дітей. Івано-Франківський міський та обласний осередки та Квондо підписали одразу три меморандуми про співпрацю. Один з них з обласною спілкою родин загиблих, померлих та безвісти зниклих у зоні АТО. Її голова Степан Чомко каже, відтепер діти воїнів зможуть займатися таеквондо безоплатно. В даний момент до нас звернулися біля 15 дітей, і вони мають можливість навчитися того, що потрібно, щоб вміти захищати. Не будемо захищатися, значить, ми не будемо держави. Знаєш, у своїй історії також не буде держати, тому що будемо вчити чужу історію. І щоб ми не були рабами, треба захищатися. За час повномасштабної війни, розповідає голова міського осередку таеквондо Сергій Данищук, до них звернулось 8 дітлахів-переселенців. Дехто цим бойовим мистецтвом займався і раніше, інші – новачки. Є діти, які просто приїхали і живуть поруч, і вирішили пробувати тренуватися. А є такі, приїжджають і шукають зал, де б вони могли продовжити свої навики, свої вміння вдосконалювати і рухатися далі до поставленої мети «Чорний пояс». Ще одну угоду про співпрацю було підписано з Міжнародною антинаркотичною асоціацією. Упродовж року, каже керівник громадської організації Василь Смоланка, вони допомогли побороти залежність близько сотні дітям та підліткам. Після лікування і реабілітації, наголошує чоловік, їм важливо знайти хобі. Зокрема, йдеться і про спорт. Після проходження програми першого етапу цього реабілітаційного процесу, вже в період такої адаптації, ми їх будемо залучати, тобто, до даного спорту, даного виду спорту, такого як таеквондо. Будемо проводити з ними мотиваційні заходи, тобто, щоб змотивовувати їх до ведення тверезого спортивного образу життя. Також документ про співпрацю підписали зі Всеукраїнською громадською організацією «Добровольчий український корпус». Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».